Якщо комусь із вас потрібно до туалету, будь ласка, сходіть. А решта Знаєте, замість того, щоб відлучатися до туалету і пропускати вступну частину лекції, можливо, ви могли б носити із собою такі маленькі пляшечки, які видають у лікарнях, а потім сісти позаду. Напевне, мені не варто було б говорити такі речі, так? Моє погане почуття гумору. Але мушу сказати, що одного разу в Таїланді після однієї з церемоній ми вирішили поїхати автобусом із великою групою ченців, щоб відвідати дуже відомого літнього ченця Аджана Махабоа. на дорогу до його монастиря потрібно було майже п'ять годин їхати автобусом, а потім ще стільки ж назад. і головний чернець, якого тоді звали Аджан Лієм, сказав нам, нас надто багато, щоб зупинятися для походу в туалет, тому зупинятися ми не будемо. Усі п'ять годин поїдемо без упину. Потім він пройшов автобусом і роздав кожному ченцю по п'ять пластикових пакетів і понад десять гумок. Чому б ні? Проте ченці, врешті-решт, почали скаржитися. Тому автобус таки зупинився щоб вони могли сходити до туалету. <реш> Ось такі інноваційні підходи були випробувані на чинців у ті часи. Але повернімося до теми сьогоднішньої лекції. Я дуже радий бачити сьогодні тут так багато людей. Але, будь ласка, будьте обережні з паркуванням та подібними речами. Мені пригадалася одна історія. Я завжди намагаюся розповісти щось таке, що люди точно запам'ятають і що їм допоможе побачити світ під іншим кутом. Є одна історія, яку я не розповідав уже дуже давно. Якщо не помиляюсь, я завжди люблю вдивлятися в обличчя аудиторії. Сьогодні я бачу, що хтось тут уперше, а хтось приходить уже багато років. Деякі слухачі досить літні, і саме їм я найбільше люблю розповідати свої історії, бо припускаю, що вони забули про те, що я вже розповідав подібну історію. І їм має сподобатися. Проте ця історія є дуже корисною. Колись давно, багато років тому, жив у монастирі один чернець Якось посеред ночі. Його щось розбудило. З головної зали долинали дивні звуки. Спершу він подумав, чи це не ченці. Можливо, хтось із них пішов медитувати та читати молитви. Так рано, у другій ночі. Але потім він подумав ні, це точно не ченці. Тоді він підвівся з ліжка і пішов перевіряти, що діється. Він увійшов до головної зали, і як ви вважаєте, кого він там побачив? Грабіжника. Там був справжній злодій, котрий ножем намагався відкрити скриньку для пожертвувань. я впевнений, що ви знаєте, що ці скриньки іноді дуже важко відчинити. Now you know our donation boxes. Буває, що коли ми хочемо дістати пожертви зі скриньки, зазвичай що п'ятниці у нашому монастирі Ботхін'яна, ми самі не можемо її відкрити, хоча ми маємо ключі. іноді ми забуваємо про правильну комбінацію. Тому скриньку зазвичай відкриває анагарика разом із ченцем. Однак цей грабіжник був суворим хлопцем і спробував відкрити скриньку із грошима ножем Настоятель монастиря побачив його і вигукнув, що ви тут робите? Не твоя справа. Забирайся. Монах сказав йому: якщо ви хочете відкрити скриньку з грошима, і потягнувся рукою до кишені, навіть не здумай щось утнути. Ніж у мене дуже гострий. Але чернець дістав із кишені ключі і сказав. Ось ключі від скриньки для пожертвувань. Візьміть, тоді не доведеться її ламати. Кілька років тому хтось зламав нашу скриньку, і знадобилося багато часу, щоб її відремонтувати. Тому чернець запропонував злодієві використати ключі. Це якась хитрість. вигукнув грабіжник. Я намагаюся наслідувати грабіжника. Правдоподібно виходить. Ви дуже добрі. Я знаю, що зовсім неправдоподібно. Коли я намагаюся, люди завжди сміються з мене. Гаразд, на чому я зупинився? Ах так. Злодій спитав, чи це не хитрість? Зовсім ні, ось ключ. Можете відкрити скриньку. Там пожертви добрих людей від щирого серця. Вам, вочевидь, щось потрібно, тож візьміть гроші, якщо вони вам допоможуть. Він казав це щиро зі справжньою добротою. Хіба це не чудово? Отже, злодій взяв ключ і відчинив скриньку. Жодних хитрощів не було і він почав діставати гроші там було не так багато. Монах цим часом спостерігав за злодієм, який одним оком дивився на скриньку з грошима, а іншим на чинця. Я не знаю, чи це можливо, але якимсь чином йому це вдалося. Монах раптом спитав, коли ви востаннє щось їли? Не твоя справа. Тоді чернець сказав, що в буфеті прямо над скринькою з грошима є трохи їжі, яка залишилася від учора. Будь ласка, пригощайтеся. Злодій недовірливо дивився на нього. Усе ще думаючи, що там буде якийсь підступ. Серйозно, будь ласка, візьміть їжу, нам однаково не треба. І ось, набивши кишені грошима, злодій почав запихати в них ще й їжу, яку люб'язно пропонував йому чернець. Однак, водночас він продовжував спрямовувати на нього ножа. Нарешті чернець сказав: ідіть із миром. І не думай викликати поліцію. Вигукнув грабіжник. Навіщо мені її викликати? здивувався чернець. Я сам віддав вам гроші та їжу. Будь ласка, ідіть із миром. І грабіжник пішов. Наступного ранку було призначено збору ченців, як це зазвичай буває у нашому монастирі, і настоятель пояснив усім, що трапилося з грошима в скринці, і куди поділася їжа. Деякі люди в такій ситуації розуміють, що в цьому і полягає духовність хіба ми не маємо допомагати людям у біді, якщо вони справді цього потребують? Таких історій багато, і я сам чув не одну багато років тому, коли я був молодим ченцем у Таїланді, у провінції Аютхея люди використовували човни для пересування. Навіть ченці, які приймали милостиню, плавали на човнах. Це був єдиний спосіб пересування. Якось один бідняк хотів красти човен, але чернець спіймав його на місці злочину. Чоловік страшенно злякався, але чернець сказав йому: ось ключі. Якщо тобі він потрібен, бери. Хіба не можна, щоб і ченці іноді теж щось дарували? Адже вони так часто приймають дари від інших. Щойно місцеві жителі почули про цей випадок і про те, яким добрим і щедрим виявився монах. Вони пожертвували ченцям ще три чи чотири човни. Тож ченці, зрештою, залишилися в плюсі. Або ще пам'ятаю, як дехто показав мені австралійську газету. мені варто було зберегти той примірник, але це було так давно. Там була стаття про хлопчика, який повертався додому із школи велосипедом. Він мав хороший велосипед BMX. Який йому подарували на день народження за кілька днів до цього? то був чудовий велосипед, і він йому дуже подобався. однак, дорогою додому, він побачив, що кілька старших дітей упіймали кролика і знущалися з нього. Я не знаю точно навіщо вони це робили, але дитина зупинилася і закричала Дайте спокій кроликові. що він вам зробив? Втім, старші хлопці лише відмахувалися від нього, сказавши, щоб він ішов собі далі. Можливо, вони це сказали якось інакше, але хлопчик вигукнув ні, Якщо ви віддасте мені кролика, то я віддам вам свій велосипед. Адже велосипед був абсолютно новий і дуже дорогий. і ті хлопці віддали йому кролика. Вони поміняли його на велосипед. Коли хлопчик повернувся додому, батьки запитали, де велосипед. Дізнавшись, що сталося, вони зв'язалися з кимось із журналістів, і наступного дня ця історія потрапила на першу смугу газети West Australian. Це була дуже натхненна історія. Набагато краще ніж більшість історій, які зазвичай потрапляють на перші шпальти газет. цей дивовижний хлопчик урятував життя кролика ціною свого велосипеда. Ви, мабуть, здогадуєтеся, що трапилося далі? Уже наступного дня хлопчик отримав три нові велосипеди. Деякі продавці прочитали про його чудовий вчинок. Та відправили йому нові велосипеди. Він втратив один велосипед, але в підсумку отримав два зверху. І крім цього, він врятував життя невинному кролику. Іноді ми стикаємося із подібними історіями. Вони прекрасні та правдиві. Так чи інакше, повернімося до історії про грабіжника. Через кілька днів той монах прочитав у газеті, що злодія впіймали. Так буває, погані вчинки зрештою повертаються до тебе, і погана карма бере гору. Тому того хлопця відправили до в'язниці на 10 років за всі крадіжки, які він скоїв. Знаєте, старші ченці іноді доживають до глибокої старості. Нам доводиться працювати, працювати і працювати. Як ви гадаєте, скільки років я вже тут у Перті? Тридцять дев'ять років майже сорок. Я чернець уже сорок вісім років. Більшу частину цього часу я провів тут, у Перті. Чи схоже, що я збираюся на пенсію? Зовсім ні, але це не важливо. ось, деякі ченці живуть дуже довго, і той самий чернець через десять років знову прокинувся посеред ночі, оскільки його розбудив шум, який доносився з головної зали. Він підвівся і пішов подивитися, у чому річ. Як думаєте, кого він побачив у залі поряд із скринькою з грошима? Того ж злодія з ножем, до монастиря знову вліз грабіжник. Він звернувся до ченця. Пам'ятаєте мене? Наставивши на нього ножа? Монах відповів «Так, Я вас пам'ятаю ось ключі. У цей момент грабіжник опустив ножа і сказав: цього разу я прийшов не для того, щоб красти. Мене випустили із в'язниці кілька днів тому. Усі десять років, проведені за ґратами, я не припиняв думати про вас. Ви єдина людина, яка не боялася мене, не злилася на мене за те, що я вкрав пожертви. Навпаки, ви хотіли мені допомогти. Ви віддали мені ключі та сказали брати все, що мені потрібно. Ви навіть запропонували мені їжу, знаючи, що я голодний. Ви були першою людиною, яка виявила до мене доброту та щедрість. Я не міг викинути вас із голови впродовж усіх десяти років, які я провів у в'язниці. Але маю зізнатися, я повернувся, щоб знову дещо вкрасти. Ось чому я тут. минулого разу я вкрав із вашого монастиря не те, що насправді становило цінність. Я вкрав гроші та їжу. Цього разу я хочу вкрасти таємницю вашої доброти та щедрості. Будь ласка, навчіть мене. Якби вам довелося вибирати, що забрати з монастиря, чому б ви віддали перевагу, гроші та їжу, чи дивовижне милосердя, спокій, щедрість і доброту вміння прощати? Що для вас важливіше? Хлопець з історії, залишився в монастирі, став ченцем. Вивчився і, врешті-решт, вкрав те, що становить цінність точніше, він цього не вкрав, а з ним поділилися. Я люблю такі історії. Можливо, ви вже їх чули, оскільки я, мабуть, включив їх у свої книги, і вони були перекладені багатьма мовами. Проте такі історії примушують вас подивитися на речі під іншим кутом. І саме тому мені подобається передавати це вчення. Мудрість полягає не в тому, що не можна красти, що неправильно красти те, що люди цінують. Посилання в тому, щоб показати, що деякі речі не треба красти, ними з вами поділяться. Секретами Спокійного та щасливого життя, вмінням дивитися на світ зовсім по іншому. Це те, що я люблю в буддизмі. Хтось нещодавно попросив мене розповісти про те, що робити, коли все в житті йде не так. Я зупинив його на самому початку. Що ви маєте на увазі під фразою йде не так? Я вже не раз казав, що коли ви хворі і йдете до лікаря, багато хто з вас вимовляє слова лікарю зі мною щось не так, я хворий. Хіба хвороба означає, що з вами щось не так? Хіба це означає, що ви зробили помилку? Хіба ваше тіло не робить саме те, що має робити, коли у вас підіймається температура через якусь інфекцію. Або коли у вас зламана нога, і ви не можете ходити, бо нозі треба зажити? Адже саме так у природі відбувається процес загоєння. У цьому немає нічого поганого чи неправильного можна навіть сказати, що зі мною все так я знову хворий. Минулого разу, коли я виступав тут напередодні нового року, я не був хворий, я просто був стомлений. перед цим у мене було багато роботи. Подорожі за кордон, підготовка заходів до кінця року. Тож я був дуже виснажений. Однак у цьому немає нічого поганого. Я насправді дуже радий, що можу так допомагати людям. Сподіваюся, що вам сподобалися новорічні лекції та наші заходи. Мені дуже подобається жартувати та веселитися. Це не просто моя натура. Я усвідомлено намагаюся це робити, щоб додавати трохи гумору до буддизму. Одного разу я отримав електронного листа від людини, яка просила мене розповісти про те, як. Практикувати буддизм із гумором це дуже просто. Є багато чудових історій про гумор у буддизмі, наприклад, про те, коли хтось помирає. Не знаю, чи чули ви про буддійського патологоанатома? Це лікар, який з'ясовує причину смерті. один патологоанатом. Отримав роботу тут, у Західній Австралії, але не затримався надовго. Його звільнили за кілька місяців. Тому що він щоразу називав ту саму причину смерті. І це було народження. Чому хтось помер? Бо він народився. Це дхамма. Саме так говорив Будда. Якщо ви народилися, ви помрете. Тож це і є причиною смерті. Тому, якщо хтось запитає вас, через що він помер. Скажіть через те, що народився. Гаразд, повернімося до теми, коли все йде на перекіс, гадаю, зараз у нас теж щось пішло не так. Але якщо ми змінимо наше ставлення, чи справді щось пішло не так? Це мені нагадує, як я працював у школі. До того, як я став ченцем, я був упевнений, що буду вчителем. Нещодавно я розповідав про це комусь. Пам'ятаю, я подумав що було б непогано спробувати себе в цій роботі. Тільки заради своєї сім'ї я хотів спробувати зробити щось нормальне, перш ніж вирушити до Таїланду, де я пізніше став монахом. Отже, я викладав протягом одного року. З 1973 до 1974 року це була середня школа в Девоні на південному заході Англії. І вранці перед початком занять. Вчителі там завжди мали організовувати шкільні збори пов'язані з релігією. І ось мені сказали, що я маю проводити збори протягом наступного тижня з понеділка по п'ятницю. І я мав щось вигадати. Тематику залишили на мій розсуд. але я не був християнином. Я вже тоді був буддистом. Тому я запитав директора: чи можна навчати дітей медитації на цих ранкових зборах? «Звісно. чому би ні? Відповів він у тій середній школі. На той момент навчалося 650 дітей віком від 11 до 17 років. Я сказав цим хлопчикам та дівчаткам, що навчу їх медитувати. Вони навіть гадки не мали що таке медитація? Я пам'ятаю, як сидів на сцені. А переді мною розташувалися ці діти. Вони сиділи на підлозі, і я попросив їх випрямити спини. Я ніколи цього не забуду. Нині це називають мексиканською хвилею. Усі 650 дітей раптово випрямилися. Потім я сказав: тепер покладіть праву руку на ліву, заплющте очі. Підтягніть підборіддя і дихайте спокійно. То була проста медитація спостереження за диханням. Усі дотримувалися вказівок. Було чудово. тільки коли медитація закінчилася, літня вчителька запитала мене, що я робив би, якби хтось із дітей почав хихотіти. у той момент я навіть спітнів від хвилювання. Бо зрозумів, що достатньо було одній дитині почати сміятися, і всі 650 дітей втратили б концентрацію. Але я про це навіть не подумав. А коли я про це не думав, то цього і не сталося. Усі 650 дітей сиділи спокійно. Медитація тривала лише 5 хвилин під час ранкових зборів, а потім я сказав дякую, На цьому все. І дещо мені добре запам'яталося після закінчення, всі 650 дітей почали плескати в унісон. Це було так мило. Тому я продовжив навчати їх медитації щоранку впродовж наступних чотирьох днів. це був великий успіх. Дітям дуже сподобалося. Саме тому я кажу, що якщо ви очікуєте, що щось піде не так, то зазвичай так і відбувається. З іншого боку, якщо ви припускаєте, що можливо все пройде непогано, часто все проходить просто чудово. Якщо ви очікуєте, що все буде добре, то зазвичай так і відбувається. Тому я, як буддійський чернець, уже багато років навчаю вас усіх, що ніколи не треба думати, що щось піде не так. Думайте, що все піде так. Це збільшить ваші шанси на успіх. Це стосується різних ситуацій. Наприклад, ви лягаєте на операцію або йдете на співбесіду, або у вас якась хвороба, яку ще жодного разу не вдавалося вилікувати. Все колись буває вперше. можливо. Саме ви станете першим пацієнтом, який вилікувався від цього. Я чув багато історій про невіліковні хвороби. Люди мали померти вже багато років тому, але вони все ще живі. Можливо, навіть тут є хтось такий серед нас. Нещодавно я розповідав одну подібну історію на медитаційному ретриті в Куала Лампурі. Якось на мій курс медитації приїхав чоловік із Сіднея. Він навіть не був буддистом. Він зізнався мені, що приїхав на ретрит, бо був у розпачі. У нього був рак пазух носа. Йому було приблизно 40 чи 42 роки. Щойно він починав медитувати, він робив це дуже голосно. Бо йому доводилося дихати ротом, інакше він не міг. Першого ж дня я отримав купу скарг від інших учасників ретриту. Не могли б ви сказати людям, щоб вони дихали тихіше їхнє невдоволення можна було зрозуміти? Втім, жодна людина не стане гучно дихати спеціально. Той чоловік просто не мав іншого виходу. Щойно я сказав присутнім, що в нього рак. Що в нього велика пухлина в носі, і він не може дихати по іншому, я відразу ж помітив велику кількість співчуття з боку присутніх до чоловіка. Вони, мабуть, усвідомили, як це, коли ти ось так повільно вмираєш. І вони сказали йому дихати так голосно, як йому потрібно ми зовсім не заперечуємо. Чудово, що щось може повністю перестати вас турбувати і дратувати. Щойно ви дізнаєтесь причину. Коли ви розумієте, чому щось відбувається, це вас більше не напружує. Іноді вас щось турбує, і ви відчуваєте, що не можете досягти спокою, необхідного для медитації, але щойно ви зрозумієте причину, це перестає турбувати вас. Тоді ви можете прийняти це і змиритися. Отже, він голосно дихав упродовж усього курсу, і я добре пам'ятаю, як останнього дня ретриту він підбіг до мене. Я вже сидів у машині, щоб вирушати до аеропорту Сіднея та вилітати додому до Перту. Тут у Перті, я справді почуваюся як удома. Кедафайві він підбіг до мене і вигукнув. «Аджан Брам. Зачекайте хвилинку. Я спитав його, що трапилося. І він розповів, що під час своєї останньої медитації дуже цікаво, що це завжди відбувається саме під час останньої медитації, коли ви вже нічого не очікуєте. Ви випробували все, що тільки можна, у вас нічого не вийшло, і ви відпустили ситуацію. Чоловік розповів мені, що під час останньої медитації він почув звук у носі, ніби щось хлопнуло. Раптом він зміг дихати носом, щоправда, лише на хвилину. Потім його ніс знову заклало, але принаймні він міг дихати. Йому не здалося, це справді сталося. Він дихав носом, його це надзвичайно надихнуло. Можливо, саме через це його ніс знову заклало. Так ось він підбіг до мене і спитав, що йому робити далі. Продовжувати, звісно ж. Але чесно кажучи, я тоді подумав, що, мабуть, уже надто пізно і він не виживе. Пухлина була вже надто великою. Це як почати готуватися за день до іспиту, надто пізно. Однак, за шість місяців під час мого наступного виступу в іншому місці в Сіднеї, я називаю це виступом. Гадаю, заслужено там завжди збирається багато людей. Хоч я і не отримую зарплати, але це дуже схоже на виступ. так ось до мене підійшов чоловік і спитав ви мене пам'ятаєте? Я чесно відповів, що ні, не пам'ятаю. хто ви такий, чорт забирай? Я знаю, що багатьом людям не подобається, коли я так висловлююся, але принаймні так я можу налагодити з ними контакт. Він посміхнувся і сказав, що він той самий чоловік із ретриту. Звісно, він мав зовсім інакший вигляд. Можливо, ви колись бачили людей, які вмирають від раку. Зазвичай вони худі, від них залишаються шкіра та кістки. людина просто тане на очах. Однак, чоловік мав здоровий вигляд. Він сказав, що має повну ремісію, і дуже мені дякував. Він продовжував робити те, чого я його навчив. Це спрацювало, і похлина зникла повністю. Він прийшов подякувати мені і сказав, що хоче провести решту свого життя, допомагаючи людям і навчаючи їх тому, чому навчив його я. Це прекрасно. Вам не треба дякувати мені. Поширюйте це далі, а не повертайте мені. Навчайте інших і допомагайте їм. Історії подібні до цієї чудові. Вони показують, як ми можемо взяти щось, що здається поганим. І перетворити це на поворотний момент у нашому житті. Мені зараз пригадалася ще одна історія, яку я також давно не розповідав. Багато років тому мене запросили виступити на спеціальному заході, який організував департамент освіти південного перту. Не можу достеменно згадати, де це відбувалося. Мене попросили приїхати і промовити вступне звернення. Там мав бути безкоштовний сніданок, і гадаю, я пішов здебільшого заради нього. Я гадки не мав, чому мене запросили, і був дуже здивований. Щойно я приїхав до мене підійшла жінка, одна з керівників відділу освіти і сказала ці добре відомі слова ви пам'ятаєте мене? Ні, відповів я. Тоді вона розповіла мені свою історію. Раніше вона була директором початкової школи. Здається, у Келмскоті. У минулому я читав там лекції про буддизм, про психічні розлади. Про зв'язок буддизму з освітою тощо і вона мене уважно слухала. одного разу. Розповідаючи там одну історію, я промовив таку фразу. б ви не робили, віддавайтеся цьому повністю. Вона сказала мені, що почувши цю фразу, зрозуміла, що як учитель завжди хотіла зробити одну річ. Того ж вечора вона надіслала заяву про звільнення до шкільного департаменту. Вона була дуже шановним директором школи. Вона сказала, що помітила, що багато дітей випадають із системи освіти. Ці молоді дівчата займаються проституцією, а хлопці страждають від наркозалежності. Деяким деякими з них лише по 15 чи 16 років, іноді навіть менше. Ці діти потрапили в халепу, і ніхто не міг їм допомогти. дуже складні випадки. тому ця жінка звільнилася зі школи та звернулася до департаменту освіти з проханням про фінансування свого проєкту. Вона мала багато знайомих, адже раніше вона була директором школи, і їй вдалося отримати гроші. Потім вона вирушила до тих місць, де жили ці діти, переважно під мостами. Вона знайомилася та спілкувалася з ними, намагаючись з'ясувати, який тип освіти їм підійде. Вона не очікувала, що вони повернуться до звичайної школи. Це було не для них. Вона з'ясувала, що їм потрібно, провела дослідження. Та надала результати департаменту освіти у підсумку, було розроблено спеціальну програму. Минуло вже стільки років. Вона створила спеціальну програму для безпритульних дітей, дітей без сімей, дітей, про яких ніхто не дбав, і які виживали лише шляхом крадіжок, проституції чи наркотиків. Завоювавши довіру цих дітей. Їй вдалося залучити до цієї програми кількох із них. Вона знайшла для них приміщення, що не використовувалися в школах, куди вони могли приходити, коли їм хочеться, і в такий спосіб здобувати хоч якусь освіту. Вони сказали мені, що натхненням для її проєкту стала промова, яку вона почула від мене багато років тому. Отже, я виголосив свою промову на конференції. А відразу після цього виступив 17-річний хлопчик, один із тих, кого вона знайшла під мостом. Він розповів історію свого життя. Як у дитинстві він зазнавав фізичного насильства, як ніхто в школі не розумів його, і він почувався повним ізгоєм та невдахою. Маю зізнатися, що після його виступу моя промова здавалася. Абсолютно дурною бо цей хлопець сказав, що його щойно прийняли до університету. Його історія мала щасливий кінець, і вона була прикладом того, що відбувається, коли комусь приділяють достатньо уваги. Не для того, щоб засудити чи покарати людину. А щоб справді усвідомити проблему та знайти рішення. саме тому було організовано цю спеціальну церемонію зрештою, я отримав від цього заходу не сніданок, а натхнення від того, яку величезну силу мають деякі історії і як вони можуть кардинально змінити життя людей. Це було приблизно 10 чи 15 років тому. Я не знаю, що трапилося з дітьми і тією програмою після цього, але нам потрібно, щоб такі програми продовжували з'являтися. Завжди будуть люди, чиї інтереси залишаються поза увагою та чиї життя котяться під укіс. У нас мають бути способи подбати про них. На щастя, іноді трапляються гідні захоплення люди, які не сидять склавши руки і роблять чудові речі. Я чув ще одну схожу історію про молодого хлопця із громади корінного населення на півночі Австралії. Хлопчик, вкотре постав перед судом і суддя сказав йому: Ти вже не вперше в суді, я міг би відправити тебе до колонії для неповнолітніх, але не буду цього робити. Це нічого не дасть. Потім суддя додав: Не вплутуйся в неприємності протягом шести місяців, і тоді я куплю тобі велосипед за свої власні гроші і в того хлопця вийшло. Суддя запропонував йому позитивний стимул мету, якої він міг прагнути, і він був досить великодушний, щоб пожертвувати власні гроші. У хлопчика вийшло ні в що не вплутуватися не без допомоги інших людей. Потім газета надрукувала велику фотографію, на якій суддя дарує хлопцеві гарний дорогий велосипед. Саме такий підхід справді спрацьовує поліція іноді теж застосовує таке. Пам'ятаю, якось вони тестували метод коли замість штрафів за перевищення швидкості, заїзду на червоне світло, замість негативних стимулів у вигляді покарань за порушення, вони винагороджували водіїв за правильне водіння за помірну швидкість, за те, що вони. Пропустили пішоходів за відповідальне керування автомобілем одного разу. Я прочитав історію про чоловіка, якого зупинила поліція, щоб сказати: вам нема про що турбуватися. Ми їхали за вами та зупинили вас тільки тому, що у вас чудове водіння. Ви їдете за правилами, ви уважні. Ви пропускаєте людей, дотримуєтеся встановленої швидкості та достатньої відстані. Правильно об'їжджаєте велосипедистів. Тому ми з величезним задоволенням хотіли б вручити вам нагороду в розмірі 200 доларів за ваші відмінні навички водіння. Передаючи водієві гроші, поліціянт ще запитав: просто для протоколу. Скажіть, будь ласка, на що ви збираєтеся витратити цю винагороду? А чоловік відповів: ну, насамперед, я гадаю, запишуся на уроки водіння та отримую права. <реш> З усіх сьогоднішніх історій ця вам, мабуть, запам'ятається найбільше, бо вона смішна. дуже важливо привносити гумор до духовності. Він підкреслює зміст, коли я додаю трохи гумору, люди набагато краще запам'ятовують те, що я кажу. Іноді я питаю слухачів після лекції, що вони винесли з неї. і вони відповідають, що запам'ятали якийсь жарт. Про що ще я говорив? Ой, навіть не знаю, я вже не пам'ятаю. Але в цьому гуморі завжди є щось добре та корисне. Тож, якщо у вашому житті щось іде не так, намагайтеся не дивитися на це під таким кутом. Коли я працював учителем, я зрозумів одну річ. Я став набагато більш відкритим, ніж коли я був учнем і просто хотів успішно складати іспити та дотримуватися правил. Тільки коли я сам почав викладати, я нарешті зрозумів, навіщо потрібні оцінки. Якось мені потрібно було підготувати завдання для іспиту. Я був учителем математики, і мені потрібно було приймати іспит наприкінці навчального року. Я ніколи не робив цього раніше і взагалі ніколи не любив іспити. Я вже розповідав, що на кожному іспиті я хотів допомогти своїм друзям. Я був здібним учнем і добре знав матеріал. Тому коли я бачив, що мої друзі мають труднощі з завданнями, я дуже хотів їм допомогти. Вчителі казали, що це вважалося б списуванням, але я не згоден. Для мене це не списування, а співчуття. Хіба не так буває в реальному житті? Коли ви не знаєте, як щось зробити, ви просите допомоги у свого друга чи знайомого? У цьому немає обману це доброта, так улаштований світ. Тож я ніколи не любив іспити, де дозволено лише самостійну роботу, і ти змушений змагатися з іншими учнями, своїми ж друзями. Терпіти цього не міг втім, коли мені дали завдання підготувати іспит, це було щось зовсім інше. Я пам'ятаю дві речі: по перше, я запитав у своїх колег, який рівень складності має бути в іспиту. один із них? Порадив мені, що він не має бути надто складним. Бажа, щоб середнім результатом було 70%. 7 сім балів із десяти. Я спитав його, чому він відповів, що якщо учень складає іспит на 70%, це має вигляд непоганого результату. Учні відчувають, що вони добре знають предмет математику, англійську або історію. Сім із десяти це нормально. 30% що залишилися, які діти не подужали. Це інформація для вчителя, яка дає змогу з'ясувати, де учні мають прогалини і який матеріал вони не засвоїли. Це можливість для зростання. Ці теми учням треба підтягти. коли я почув це, то подумав, що це можна узагальнити, адже це так схоже на життя. Якби ви досягли успіху в житті на 100%, Життя б нічого не коштувало. Воно було б надто легким, воно нічого б вас не навчило. Ви б не зростали. з іншого боку, якби ви були успішними лише на 40%, ви б впали в депресію. найкраще досягти цих 70%, бо це означає, що ви можете насолоджуватися життям. А решта 30% — це коли відбувається щось погане, щось іде не так. Насправді, все йде не так. Це можливість для вашого зростання. Це багато чому вас вчить, показує нові способи розв'язання проблем і дає зрозуміти, що навпаки не працює. Наприклад, у нас чудова економіка, але іноді щось іде не так. Саме тоді ми можемо навчитися чогось нового. Наприклад, як перейти з викопного палива на сонячну енергію тощо ми можемо навчитися інноваційних методів роботи, як працювати з дому, як краще використовувати інтернет. Ми можемо навчитися давати старшим ченцям 10 днів відпустки, час від часу. Отже, справа не в тому, що все йде не перекіс, а в нових можливостях зробити все інакше. Наприклад. Клад, коли ви бачите, що про деяких дітей погано дбають, а з них можуть вирости великі люди. Чому б нам не знайти нові способи розв'язання проблеми, впровадити інновації? Саме так правило 70% стало важливою частиною мого життя. Я не чекаю, що люди будуть сміятися з моїх жартів щоразу. мені достатньо, щоб вони сміялися у 70% випадків, і я буду абсолютно щасливий. Це стосується й решти. Подивіться на наш центр. У нас зовсім непогано. Гадаю, десь 70% з вас паркуються правильно, а ось решта 30% завдають бідному біллу багато клопоту. Але ви намагаєтеся щосили, тож ми не кажемо, що щось не так. Саме таку думку я знайшов у вченнях Будди, особливо в правилах для ченців, що звалися «виная». Вони ніколи не змушували мене відчувати почуття провини, тягаря, дотримуватися абсолютно всього, і бути постійно взірцем для наслідування. Натомість там йдеться, що якщо ми робимо помилку, там не говориться, що це погано. Якщо ми помиляємося, ми визнаємо її, та наступного разу ми зробимо краще. Це називається зростанням. Що б ви не робили в житті, наприклад, медитували, можливо, у вас щось не виходить, і ви засинаєте під час медитації, або вам здається, що ви божеволієте. Хоча я ніколи не бачив, щоб хтось божеволів від медитації. Ви можете збожеволіти, коли не медитуєте, так але точно не під час медитації. Отже, якщо у вас не виходить, визнайте це, не соромтеся. Цьому немає нічого поганого, і спробуйте знову. Або якщо у вас не складаються стосунки, не думайте, що все погано. Якщо ви зробили помилку, винесіть із неї урок і спробуйте знову. Це називається зростанням, навчанням Як ще можна чогось навчитися, якщо не спробувати. Це також стосується ченців та черниць. Нам потрібно багато чого навчитися. Буває, що ми помиляємося. Якщо хтось із нас робить щось не так, він може вчитися та зростати. Це одна з моїх проблем. Тепер у нас дуже багато ченців, і я не знаю, де їх усіх розмістити. Боже мій вони не хочуть іти. ні, це чудово. насправді дуже приємно приїжджати до таких країн, як Малайзія чи Сінгапур, де я нещодавно був, і чути як щасливі місцеві, що деякі наші чинці тепер їздять туди викладати. знаєте якого чинця вони там дуже хвалили. Високоповажного Суньо. здається, він читав лекції і тут, чи не так? Так люди розповідають мені, як чудово бачити продукцію моєї фабрики ченців. Саме так я називаю наш монастир Ботхін'яна, а також вихари кусала та Албані та жіночий монастир Дхаммасара. Це, до речі, моя фабрика черниць. Так ось ви кладете всередину сировину, крутите її, вмикаєте конвейер і створюєте натхненних ченців і черниць і мирських послідовників також зовсім як фабрика. Мені подобається ця ідея, бо іноді ви приходите сюди і вам може здатися, що деякі первісні продукти абсолютно безнадійні. Я нещодавно комусь розповідав, що іноді. Я посвячую когось у чинці, водночас думаючи, боже, навіщо ж я це роблю? Нічого хорошого із цього не вийде. <рес> Але якщо дати людям шанс, вони стають чудовими чинцями. Те саме стосується і черниць. Іноді хтось каже мені не варто її посвячувати. Ви не знаєте, яка вона насправді? Можливо, я не знаю, яка вона. Проте маю уявлення, якою вона може стати Доброта і милосердя дозволяють мені пустити все своєю чергою, щоб у підсумку в нашому світі з'явилося щось прекрасне для всіх нас. щоб будь-хто з вас міг прийти до нас і винести щось гарне з п'ятничної лекції або суботньої медитації. А також щоб ми мали змогу зав'язати гарні дружні стосунки. Тому я бажаю вам усім чудового вечора. На жаль, я нікуди не їду в найближчі кілька тижнів. Тож, поки вам мене не позбутися наступними п'ятницями, а також суботами та неділями. Будьте всі щасливі та здорові. Садху, садху, садху. Ну, ви можете й краще. Хіба ви не пам'ятаєте, що я казав? Щоб ви не робили, віддавайтеся цьому повністю. А потім приступимо до питань. Отже, ще три садху, як належить, будь ласка, намагайтеся щосили. Садху! Садху! садху. садху. Садху! Так набагато веселіше. Ви знаєте, що означає слово садху? Чудово. так інше значення могло б бути жахливо, але не думаю, що воно тут підходить. А тепер настав час для запитань. Чи будуть запитання від присутніх, перш ніж ми перейдемо до питань з-за кордону? Добре, спершу питання з-за кордону. Сьогодні Ми маємо питання з Британської Колумбії, Х'юстона, Індонезії, Німеччини та Естонії. Спершу питання з Естонії. Дорогі Аджане, чи є сукха дукхою, іншими словами, чи є якийсь досвід, який не є дукхою, це дуже глибоке питання. Ви правильно кажете, усе є роздратуванням, але є і приємні речі, які ми вважаємо великим щастям. Наприклад, коли ваша улюблена команда з крикету виграє чи це є щастям? Ми вважаємо це щастям, але за цим також стоїть багато страждань. Бо наступного разу команда також неодмінно має перемогти, цьому немає кінця, як і решті. Наприклад, ви дивитеся ваш улюблений фільм. Але що відбувається, коли він закінчується? Адже навіть щасливі моменти у житті не тривають вічно, і ми починаємо сумувати за ними і бажати, щоб вони повторилися. Це називається Спадною мірою задоволення наступного разу вам потрібен сильніший візуальний вплив, жарти смішніші. Лекція цікавіша від Аджана Брама з новими історіями. Іноді цьому немає кінця. Однак, коли ви поринаєте в медитацію, починається найцікавіше. Ви відчуваєте набагато глибші рівні сукхи. Сукха означає щастя, радість, блаженство. Іноді деяким людям вдається досягти дивовижного медитативного стану, що називається першою чханою. навіть деяким християнським містикам, хоча їх не так багато, вдавалося досягти чхани. Вони називали це єднаннями з Богом неймовірна насолода. Однак потім ви виявляєте, що це ще не все існує друга чхана. І від неї просто зносить дах. Ви можете відчути ще більшу насолоду, ніж від чистого кохання. Потім настає третя чхана. Скільки ще буде чхан? Тільки тоді ви зрозумієте, що таке щастя. Порівнюючи з другою чи третьою чханою, звичайні речі не можна назвати справжнім щастям. Це блаженні стани. Навіть після того, як чхани закінчуються, ви ще довго будете на сьомому небі. Ви будете на вершині щастя. Це відчуття триває дуже довго і є справді неймовірним. Отже, ви все правильно помітили у своєму питанні. Страждання зазвичай йдуть пліч опліч зі щастям. Питання з Німеччини. Я зачитую їх у протилежному порядку. поясніть, будь ласка, як неопередженість Може поєднуватися з любов'ю та співчуттям. Неупередженість передбачає спостереження без жодної прихильності чи інших почуттів. Як можна дбати про когось водночас, залишаючись незворушним? Дуже гарне питання. Буддійський термін упекха, який перекладається як незворушність або незацікавленість, буквально означає спостерігати за чимось. Але я віддаю перевагу терміну задоволення як переклад цього слова. Я абсолютно згоден із вольфрамом із Німеччини, бо називати цю чудову якість незацікавленістю передбачає повну байдужість, а термін задоволення несе в собі дивовижну радість та щастя. Навіть коли Будда говорив про четверту чхану, ми знову повертаємося до тематки чхан. Він називає це щастям незворушності упекха сукха. Тут є емоції і радість, а не тільки байдужість як у робота. адже це не штучний інтелект, а радість дуже велике і глибоке щастя. З цих причин я вважаю за краще перекладати термін упекха як задоволення. Ви нічого не прагнете у цьому світі, це чудово. Ви повністю задоволені. Питання з Індонезії. Я бачу, як люди при владі зневажливо ставляться до своїх підлеглих. Чому вони так чинять? Чи не могли б ви нагадати нам, як протистояти таким задирам? По-перше, не задирайте нікого самі говорити комусь, що робити чи не робити, ніколи не буде так само ефективно, як надихати його. Я пам'ятаю, як одного разу прочитав кілька дуже цікавих думок. У китайському мистецтві війни один генерал у китайській армії багато століть тому мав найкращу дисципліну у своєму підрозділі. Імператор захотів дізнатися секрет його успіху. Як ви досягли того, що ваші солдати завжди виконують накази? він мав на увазі ранній підйом навчання, ризик життям у битвах. Чому вони це роблять. Генерал відповів, я прошу в них тільки те, чого вони самі хочуть. Але як вони можуть хотіти вставати так рано щоранку? Як вони можуть хотіти йти в бій, де вони можуть бути поранені чи навіть убиті? Він відповів, що вся справа в мотивації. Генерал чудово вмів мотивувати солдатів. Він міг переконати їх, підбадьорити та надихнути настільки. Що вони самі хотіли рано прокидатися вранці. Я не знаю, як йому це вдавалося, але він зміг переконати їх пожертвувати собою заради найвищої мети, заради захисту життя та культури людей, які були їм дорогі. Подібний підхід працює і у викладанні. Якщо ви хочете, щоб учні старалися так добре навчатися, надихайте їх, не залякуйте їх покараннями. Так само, як це робив генерал. Він ніколи не мав потреби кричати на солдатів. Вони самі просили наказів. Скажіть нам, будь ласка, у котрій завтра вставати. Це стосується і медитації. Я намагаюся робити те саме із ченцями в нашому монастирі Ботхіняна. Я не кажу їм, о котрій вони мають прокинутися, нехай встають самі, коли захочуть. Так само і на курсах медитації. Якщо ви колись були на моєму ретриті, ви, напевно, багато разів чули, що ви можете вставати, коли забажаєте. Вам не треба вставати рано. Я ні на кого не кричу, не приходжу до кімнати, щоб витягти вас із ліжка. Ви можете прокидатися тоді, коли вам потрібно. Коли ви надихаєте та підбадьорюєте людей, це набагато набагато ефективніше. Не треба бути задирою. Просто поясніть їм, навіщо вам лежати в ліжку? Адже на вулиці чудовий день, і ви можете чудово провести там час. Проте, як протистояти за дирами, що робити найкраще їх ігнорувати, якщо це можливо. Іноді ваше протистояння може призвести до такої самої поведінки, як у задири. Тоді ви ставитеся до цієї людини так само, як вона ставиться до вас, але ви Перебуваєте в слабшому становищі за можливості, просто ігноруйте її і якісно виконуйте свою роботу. Якщо ви добре виконуєте свою роботу, ви можете її ігнорувати. Навіть якщо на вас кричать, не реагуйте та робіть свою роботу. Я знаю, що це важко. деякі керівники роблять велику помилку, коли думають, що їм потрібно залякувати людей, щоб досягти виконання завдань. Шановний метаджі, скажіть чесно, я когось залякую? Раджу вам відповісти правильно, інакше не оберетеся проблем. Але ні, це не мій спосіб викладання. Ви хочете відповісти? Я сказав ні. Добре, чудово. Питання з Х'юстона я не можу знайти баланс між навчанням, роботою та громадським життям. Як мені все встигати, уникаючи водночас вигорання? Я намагаюся правильно харчуватись і достатньо спати, але я так втомлююся. Іноді неможливо поєднувати всі три галузі тому у вас мають бути пріоритети. Я не знаю, що саме для вас найважливіше однак мені самому доводиться бути дуже обережним, щоб уникнути вигорання. два чи три тижні тому це мало не сталося зі мною, але я гадаю, що я вже добре розумію свої ліміти. Все, що мені потрібно, це два чи три дні відпочинку в моїй печері, і енергія відновлюється. Однак мені вже треба справді стежити за цим, бо можна опинитися в лікарні замість своєї печери. Адже мені 72 роки, я вже старий чернець. Тому необхідно розставляти пріоритети та вміти іноді говорити ні, бо інакше ви добре їсте і спите, але все-таки втомлюєтеся. А чи справді ви добре спите? У своєму віці я точно знаю одне: мені необхідно мати можливість добре виспатися так, щоб мене ніхто не турбував. У печері, де я сплю, є двоє міцних дверей. Вона перебуває під землею. І я не маю уявлення, що відбувається зовні. Навіть якби трапився бунт, я б його не почув. Тож там у мене тиша, мир та спокій. Це чудово. Кілька років тому мені спало на думку, що якби хтось хотів почати. Успішний бізнес і заробити трохи грошей, але водночас отримати багато хорошої карми він міг би знайти якесь спокійне, тихе місце десь неподалік перта, і побудувати там не монастир, а місце, де люди могли б просто добре виспатися, прийти в будь-який час дня та ночі, заплатити та спокійно спати, їсти смачну їжу. Більше нічого жодних прогулянок на природі, жодних занять, жодних медитацій. Тільки якщо ви хочете займатися цим самі, але жодного навчання. Це було просто місце, де ви можете насолодитися зручним ліжком. ви можете спати будь-коли скільки завгодно, отримати смачний сніданок, а потім знову спокійно лягти спати, якщо захочете. Такий собі сонний ретрит. Скільки би з вас поїхали туди? Бачите? Попит є. Адже коли ви приїжджаєте на звичайний ретрит, ви маєте постійно щось робити медитувати, слухати якісь лекції або будувати огорожу. Якщо хтось захоче спробувати, це буде добрим джерелом прибутку? Останнє питання. З Британської Колумбії як можна вгамувати гнів? Я дуже серджуся, коли стаю свідком якоїсь несправедливості або коли до мене погано ставляться. Якщо гнів поглинає вас, то ви не бачите точної картини світу. Пам'ятаєте мою історію про дві криві цеглини в стіні? я хотів зруйнувати всю стіну, бо бачив у ній лише погане. Ви зациклюєтеся на негативі та бачите речі тільки з одного боку. Я був готовий висадити в повітря стіну і почати все спочатку. На щастя, хтось сказав мені, що стіна не така вже і погана і вказав мені на 998 рівних цеглин. Тоді мені більше не хотілося її зносити. Ви маєте рацію у світі багато несправедливості, але є і прекрасні історії, в яких справедливість тріумфує. зрештою закон карми переважає. Можливо, ви знаєте мою приказку. Не шукайте помсти. Карма і так дістанеться всіх покидьків. Вибачте за це брутальне слово. але так люди краще запам'ятовують. Те ж саме говорив і Будда. Ми маємо говорити місцевою мовою. Відповідно до того, що сказав Будда, я маю використати ті ж вислови, що й ви. Але потім хтось сказав мені, що краще цього не робити. Мені кажуть, що я не маю використовувати деякі слова, наприклад, лайно. Тому я його майже ніколи не говорю, лише зрідка. Натомість я використовую палійське слово гоумаян. Гоу на палі означає бик, а маян це те, що виходить із його задньої частини. Отже, ви розумієте, що означає гоумаян. Маян. так ось думати, що агресія може бути виправдана, це повний гоумаян. Заспокойте свій гнів, і ви побачите світ іншими очима. Найчастіше ми намагаємося довести, що наш гнів справедливий. Але чи взагалі існують такі ситуації? Відчуття розчарування чи гіркоти так, це природно. Однак ніколи не дозволяйте гніву спотворювати ваше бачення світу, інакше ви не зможете побачити нічого гарного, жодної краси, нічого крім власного гніву. А якщо люди до вас погано ставляться, можливо, це і так, але нехай у світі буде хоча б одна людина, яка ніколи не ставитиметься до вас погано. Ви самі. Будь ласка, будьте добрими до себе. Це найважливіше. Тоді у світі буде щонайменше одна людина, яка буде до вас доброю. Люди можуть ставитися до вас погано, але не робіть цього самі. Я досі щоранку дивлюся у дзеркало. І роблю свою зарядку. Це дуже корисно. Я часто буваю за кордоном, і багато людей фотографують мене. А як можна зберігати посмішку, коли вас постійно хочуть сфотографувати? Уся справа лише в практиці. Добре. Дякую за увагу. Чи ще є питання у присутніх у залі, поки ми не закінчили? У вас питання? О The to... no, just... no well. it... oh, ні, Еді. Гаразд, тільки long. швидко. добре, достатньо. <laughs> oh, that's very nice. Yeah. О, yeah. О, перепрошую. Це була дуже сильна лекція, адже не брами. одна з найкращих, які я коли-небудь чув у своєму житті. дуже приємно. Давайте закінчимо її, поки не зіпсували. Ні, нічого, продовжуйте. Знаєте, що в тій історії злодій нагадує монстра. Чи не думаєте ви, Аджане, що людьми рухає наше хибне его? Тоді ми сліпі до того, що відбувається насправді. Якби ми могли стримати своє его і виявити доброту, це вирішило б безліч проблем і воєн. А знаєте, як це можна розв'язати? Приходьте на лекцію наступного тижня. Дуже дякую за сьогоднішню лекцію. дякую, Едді. Мені дуже приємно. Завжди радий вас чути. Тепер ми можемо віддати честь Будді, Тхаммі та Санкі, а потім ви можете залишитися тут, якщо хочете. Ті, кому потрібно, можуть іти. kithano bhagavato sa wak sanga sa